У Запоріжжі йому вдалося з нуля відновити власну справу, адже його бізнес залишився в окупації. Олександр Бурмак розповідає, заснував акваферму з розведення африканських сомів. Раніше цим займався у селі Верхня Криниця, що у Василівському районі. Там у мене було господарство на площі 12,2 гектара. На господарстві ми вирощували рибу, аквакультуру в поєднанні з овочами. Там було вкладено біля 2 мільйонів гривень. Вивезти обладнання чоловіку не вдалося, тож, аби відновити справу у Запоріжжі, подав заявку на отримання гранту. Отримав грант 250 тисяч, доклав ще трохи своїх грошей, ну трохи це 700 гривень тисяч. Мені треба було мінімум 2 людей працевлаштувати, я працевлаштував. Хов відкритий. Тепер в мене всі сертифікати на цю рибу, на обладнання, сертифікат на воду. Починати було складно, ділиться підприємець, адже він витратив 2 роки на отримання гранту, пошуки приміщення, придбання обладнання та басейнів, їхнє встановлення, а також на закупівлю риби та корму. Лише у травні цього року в Олександра з'явилися перші соми. Чоловік каже, обрав саме цю рибу, адже вона невибаглива та не потребує особливих умов. Навіть при відключеннях світла може дихати на поверхні. Вона як виключається все, вона спливає вся отак, голову положить на воду і дихає, просто дихає повітрям. Сом, крім тих мікроелементів, що він має, він має ще жирні кислоти, такі як омега-3, які присутні тільки у морській рибі. Це дуже, дуже поживна риба, особливо котлети з неї дуже добрі. У планах підприємця масштабуватися, поставити ще 3 басейни та закупити більше риби. А коли вона набере достатньої ваги, Олександр хоче реалізовувати сомів як у Запоріжжі, так і на європейському ринку. Це можливо вже наприкінці осені, каже чоловік. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.